Акція протесту в Ущорній триває вже тиждень. Місцеві підприємці та роботодавці цілодобово стоять на вулиці Верховинській в селищі поблизу дільничної лікарні і не дають змоги проїхати лісовозам. Причина – з 2021-го не мають змоги офіційно купити навіть одного метра кубічного лісосировини. А це, грубо кажучи, єдиний хліб для тамтешнього населення та основне джерело надходжень до бюджету територіальної громади. У нас основна проблема з нового року весь іменно круглий ліс, лісосировина іде через фірму «Прозоро». Получається так, що у нас є громада, громаді надані всі права, все остальне. Любий житель громади, іменно Кучунянського куща, не може виписати ні одного метра кубічного. Якщо, наприклад, людина займається чи столяркою, чи займається підприємською діяльністю, чи експортом пиломатеріалу, чи виробляє любі домики, чи любляє сувеніри, вона одного метра кубічного не може виписати за того, що весь ліс іде на Прозоро. Люба людина України приходить, забирає ліс, іменно місний ресурс. Як кажуть місцеві, раніше обіцяли, що лише 25% заготівлі необробленої деревини будуть продаватися через Прозоро. Решта обсягів могли йти за прямими угодами чи спеціальними тендерами. З нового року 100% лісопродукції мають продавати на електронних аукціонах. У зв'язку з тим, що сформувалася у жовтні місяці Ущернянська ОТГ, велика кількість деревообробних лісозаготівельних підприємств нашої ОТГ залишилися без лісосировини. Тим самим приводить до банкрутства. У нас на кожному підприємстві працює від 10 до 50-100 чоловік. Ми закриваємо виробництво, людей скорочуємо, люди залишаються без засобів існування, не мають просто елементарної копійки заплатити побутові речі. Ми не можемо вийти з даної ситуації, якщо не перекриваємо дорогу. Не можемо купити лоти на аукціоні Прозоро, недоступно, ціни піднімають. Ми, як місцеві жителі, маємо порушати перші. Прямі угоди для нас мали би бути. Як нам далі жити, будки податки брати у громаду? Ми наслідки відчули, якщо так буде йти далі, на першу 15 мільйонів на кінець згода громада буде довжна державі. Голова новоствореної Ущернянської ТГ розповідає, реформа децентралізації мала б передбачати розвиток і процвітання громад. А виходить все з точністю до навпаки. Зобов'язань і відповідальності впало на плечі значно більше, а грошей немає. Місцевий бюджет нема кому поповнювати. Є загроза заборгованості по заробітних платах. Бюджет складається, ще раз кажу, із лісовиків. Тому що у нас верхній кущ, більше стільки пилорам, переробників, які поповнюють наш місцевий бюджет. На жаль, зараз, якщо їм не дадуть далі продовжувати їхню працю, у наш бюджет буде нульовий. А держава склала, що громади все передають на громади. Так, ми, безумовно, все приймаємо, але без фінансування ми не зможемо, будемо далі то все утримувати. Лікарні, садочки, терцентри, клуби, адмінбудінлі. І це є велика проблема. 19-16 рік один лізос давав до 14 мільйонів. Розумієте, це велика сума, а зараз не дасть і 4 мільйони. На території Ущернянської ТГ розташовані ДП «Брусторянське», «Мокрянське ЛМГ» і частина «Тячівського ЛГ», які мільйонами поповнюють і державну казну. Та ще одна проблема полягає в тому, що логістичні зв'язки з компаніями тут налаштувати неможливо через вкрай жахливий стан автодороги Колочава, Ущорна, Калини, Бедевля. До нас їздять лісовози, великовантажні автомобілі для загрузки пиломатеріалів, лісоматеріалів, розбивають ходову і велика кількість машин просто відмовляються. Значить, логістика у нас зараз почти неможлива. А це саме веде до зриву контрактів з іноземними партнерами, до зриву контрактів з нашими партнерами на Україні. Що у нас дуже-дуже погані дороги. Я взагалі не пам'ятаю, коли у нашому селі була нормальна дорога. Хіба коли я ходила у школу. Діти ходять у школу, діти ходять у садик, ями у пояс. Невозможно ні їхати, ні на біциклях, ні на машинах. Люди б'ють свої машини. Запчасті теперки дорогі. Взагалі, всюди абсурд це робить. Абсурд настоящий. І дуже просимо, ви звернули увагу на ці дороги, і ви йшли і ремонтували. Основне тут, Ущорна, і там проміжуток до мокрої, там може кілометр, і чисто мокро. І була б ця дорога, і можна було в кругову ходити, туди на Колачаву, туди. Да, за дорогу дуже просимо, щоб ви це подивили і зробили для нас. І коли голольот, знаєте, як тими автобусами, що страшно дітей пускати в школу. Коли, знаєте, по краях нагорнуть, а всередині вода, і не видиш, куди йти, а там такі страшні ями, що
одного машин колеса попробивали. І раніше, якщо якісь кошти вибивалися на село, то хоча б частично ямочний ремонт, десь щось полатили. А ось цей кусок постійно залишався, тому що говорилося, що він не підлягає ремонту. Дорога знаходиться в катастрофічному стані. І багато людей, котрі сюди проходять, навіть з дітьми зимою, влітку, восени, надія дуже велика покладалася на те, що якщо буде вже ОТГ, будуть зміни, будемо об'єднані, буде все краще. Але на краще якось ніяких ми змін не бачимо. В бюджеті територіальної громади заклали кошти на капремонт дороги в СМТ Ущорна, додав пан Петро. Однак і тут руки зв'язані. Даний відрізок є частиною автодороги обласного значення. А отже, балансоутримувачем, замовником і розпорядником шляху є служба автомобільних доріг у Закарпатській області. Зараз дорога в Ущорній, вже зараз 15 років боремося за дорогу. Два лізоспи тримали весь район бюджету. Зараз усі прогнозували, що в мене два лізоспи, я зможу з вами працювати, дороги будувати. Дорогу не можу будувати, дорога належить службі автомобілів Закарпатської області. Та невже ми вже не заслужили ту дорогу? Так треба вже якось до людей поставитися. Люди бастують, люди то, скільки це вже може продовжатися. Рік за роком іде, все прогнозують нам, то кошториси робимо, то експертизи немає, то кошти відсутні. Зараз нам виділили якісь кошти обласним депутатам, але то мало. На Колочаву, що на Клини, Бедевля, на тому році казали, роблять державні дороги. Зробили дороги державні, ідеальні дороги. Ну, давайте зверніть увагу на обласного значення. Якщо ні, змініть законодавство, щоб ми могли будувати. Але ми може будемо будувати в тому разі, якщо у нас буде надходження. А наше надходження в Чернянській ОТГ тільки з лісової галузі. Є два лізоспи. От цей ліс, хай податки йдуть там у бюджет. Вони зробили так, що зараз більшість йде у державний бюджет. Тоді хай держава нам компенсує, хай роблять нам дороги, хай будують, немає нічого проти. Але навіщо було робити децентралізацію, якщо ми нічого не годні зробити? А куча на нас все завісили. Все, що є в громаді, то все на наших плечах. Насчет наших доріг, просто вже нетерпимо цьому терпіти і проживати. Зверніть, будь ласка, на нас увагу і на наші дороги. Ми вас дуже просимо. Будемо перекривати дороги. Ущернянці мітингуватимуть і не даватимуть проїзду лісовозам, допоки вищезгадані проблеми в селищі не будуть вирішені. Імовірно, протест триватиме до понеділка. Адже, за попередньою інформацією, саме 15 лютого місцеві активісти мають зустрітися за круглим столом з головою Закарпатської ОДА Анатолієм Полосковим. Тож далі буде.